це шоу, дійсно шоу. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, але це шоу, в першу чергу, я так думаю. Цікавими передвиборчими роликами. Це більше схоже щось на трейлер нового фільму. Ну, вона не така, як раніше була. Все-таки, мені кажеться, що це що зміна йде на молоде покоління. Може, надія буде. Піарами кожен себе представляв, як міг. І саме гірше то, що один другого перебачив так по-закарпатськи, знаєте, що робив. Те, що багато кандидатів було, це ненормально. Ви знаєте, я не відслідковую особисто передвиборчу кампанію, якщо відверто. Але мені подобається, що в нашій державі відбуваються якісь зміни. Я думаю, що вони будуть в будь-якому випадку на краще. Оце й запам'яталося, мабуть, що обливають грязю один одного і все. А більше нічого. Будемо бачити, що буде після виборів. Напевно, абсурдністю. Настільки абсурдної передвиборчої кампанії в нас ще не було, бо ну такі крайні точки взагалі, що дуже важко знайти адекватну якусь позицію в цьому всьому. Я, якщо чесно, досі не знаю, за кого я буду голосувати. Але місце для голосування я вже перенесла.